Держслужба безпеки України викрила масштабне розкрадання бюджетних коштів, виділених одному з медичних закладів Черкас на боротьбу з COVID-19. Під виглядом ковідної доплати жінка здійснювала нарахування, суми яких перевищували визначені норми матеріального забезпечення як медичним працівникам, так і особам, які нібито надавали послуги поліклініці. Зокрема, посадовиця перераховувала гроші на рахунки афілійованих суб'єктів підприємницької діяльності за нібито проведення будівельних і ремонтних робіт медичної установи. Сама зловмисниця мала понад 10 власних банківських карток, куди регулярно надходили привласнені кошти. Організатором злочинної схеми виявилася заступник керівника фінансового відділу одного із медичних закладів Черкас, яка протягом 2 років здійснювала оплату робіт за фіктивними договорами, нараховувала безпідставно заробітні плати та премії. Експертизи підтвердили, що зловмисникам вдалося привласнити майже 12 мільйонів гривень, виділених Національною службою здоров'я України та на боротьбу з пандемією COVID-19. Наразі посадовиці медзакладу повідомлено про підозру за частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України. Тривають слідчі дії для визначення і притягнення до відповідальності інших осіб, причетних до функціонування протиправної схеми. Заходи із викриття незаконної оборудки проводили співробітники СБУ в Черкаській області та Нацполіції під процесуальним керівництвом Черкаської окружної прокуратури.